Все, запис пішов, будемо розпочинати. Ще раз всім доброго вечора. Давайте ще раз перевіримо, як чути, як видно слайд. Якщо все чудово, відправте п'ятірочки і будемо розпочинати. Є п'ятірочки, бачу. Добре, давайте будемо спершу знайомитися. Мене звати Юра, мені 25 років, я з міста Хмельницького, це Україна. З фондом я познайомився 2 роки назад. Моя перша інвестиція була 22.04. На сьогоднішній день я є одним із лідерів фонду. Я максимально використовую всі напрямки. І з цього самого змінюється моя матеріальна сторона. Давайте, хочу поцікавитись, хто з яких міст зараз присутній. Бачу, більшості в нас є всі з України. Цікаво дізнатися. Чернівці, можливо, є і партнери з моєї команди, є партнери з мого міста, так, Чернівці, давайте трошки активності додати. Сімферополь, Кам'янець-Подільський, супер, Хмельницька область, супер, Вроцлав, Польща, приємно, очень добрий, Ялта, Крим, Київ, чудово, чудово. У нас дуже крута сьогодні зібралася аудиторія з різних міст. Радий бачити Харків. І так, сьогодні буду вам презентувати британський інвестиційний фонд S-Group, яким я в повній мірі використовую, повністю довірився цьому інструменту і подальшому розглянемо, як і скільки тут можна заробляти, загальному, які є напрямки, да, які є переваги співпраці з цим фондом. Спочатку кожен, давайте, для себе дасть відповідь, для чого взагалі інвестувати. В свою чергу я хочу сказати, що багато ми зустрічали, да, успішних бізнесменів, які завжди в роботі, в яких матеріальна сторона, да, непогана, але якщо дивитися на життєву його сторону, да, як він присвячає, скільки він присвячає часу своїй сім'ї, скільки він присвячає часу на свій саморозвиток, то постає питання, для чого тоді скільки віддаватися свої справи, якщо в тебе немає ніколи вільного часу. Так само можемо зустрічати велику кількість гарних працівників, як і в освіті, як і в медицині, але в свою чергу у них завжди також не вистачає часу на свою сім'ю, на свій саморозвиток. Я донедавна також працював на роботу в наймі, я був державним працівником. Моя професія була вчитель фізичної культури, і по моїм підрахункам я витрачав біля 50 днів в рік на те, щоб навчати когось, замість того, щоб навчати себе, розвивати себе, будувати свою міцну сім'ю і само собою збільшувати свій капітал, думати про своє майбутнє і створювати вже нормальні діючі активи. Я прийняв рішення, я краще перекрию свою заробітну плату інвестицію фонду, яка, там, до прикладу, моя заробітна плата перекривала мої якісь побутові розходи. Я просто взяв, проінвестував більшу суму, яка перекриває заробітну плату. Ну і в подальшому почав вже активніше розвиватися в сучасних технологіях, в тих технологіях, тих напрямках, які на сьогоднішній день є доволі відкриті, доволі зрозумілі, якщо сісти і розібратися. Якраз які взагалі види інвестицій ми проговоримо далі. Спершу, якщо ми подивимося на лінію життя з точки зору коштів, ми можемо побачити, що кожен з нас до 22 років в більшості добуває освіту, да, як в школі, так і в університеті, а після цього вже реалізовує свої знання на практиці. І якраз тут з 22 років до 60, а краще ще раніше до 35 років, активно будувати свої активи, які в подальшому вже в такому пенсійному віці, да, де ви втратите свою набагато нижчу працездатність, ви змогли ці активи використовувати вже на своє особисте життя, на там, чудові реабілітаційні центри, да, на чудові відпочинки. І якраз я думаю, що зараз аудиторія зібралася на Zoom, яка середній вік там має 30-35 років, да, 25 років. І ми зараз з вами знаходимося в правильному місці, да, і з правильним інструментом. Тому
сьогодні присвятити, думаю, 40 хвилин свого вільного часу, щоб подальшому вже подбати про свою незалежність в фінансах. І так, які взагалі є в нас види інвестування, да, які взагалі, куди можна проінвестувати на сьогоднішній день? Всім нам відома нерухомість, це зрозуміло, що більшість всі думають надійно, да, стабільно, але в свою чергу тут потрібен великий капітал входу, також це більш довготривала інвестиція, да, і також вона забирає велику кількість часу порівняно від якихось онлайн інвестицій. Якщо ми подивимося вже банківські депозити, також один із непоганих видів депозиту, який користується популярністю як в нас в Україні, так і в інших країнах. Але якщо звернути на інфляцію і звернути на те, що в кінці виплатів по вашому депозиту, да, буде стягуватися як пенсійний, так і військовий збір в Україні, це біля 20%, то скоріше за все, що ви тут не промножите свої кошти, а ще можливо і втратите. Якщо ми подивимося вже на дорогоцінні метали, цей вид інвестицій більше спрямований на зберігання коштів своїх. Якщо ми подивимося вже на цінні папери, облігації, якраз тут потрібна велика кількість знань, тут без знань вам буде важко отримати свої якісь перші плюси. Ці знання, якщо ви без досвіду сюди зайдете, зрозуміло, що ви купите за гроші, бо ви багато де помилитеся. Більшість експертів говорять, що тут заробляти потрібно біля 10 тисяч годин, мати практики в цих же напрямках. Якщо ми розглянемо вже криптовалюту, це найбільш неврегульований ринок, який ми з вами не можемо контролювати, я його більше розглядаю як лотерея, да, чорне-біле. Повезе, значить заробив, не повезе, значить не заробиш. Тут також потрібно мати великий досвід, і в загальному тут статистика береться, якщо ви хочете довіритись цьому напрямку і довіритись тому наставнику, який вам буде допомагати в цьому напрямку реалізовуватись, то потрібно вже вашого цього наставника брати статистику як мінімум за рік, за два, щоб він показав свою пробну роботу. Якщо ми подивимося на спекуляція на курсі валют Форекс, це валютний ринок, тут немає ніяких криптоактивів, тут якраз йде спекуляція за рахунок фіатних коштів, долари, євро, куни, там, ну і так далі. Вся всесвітня валюта, яка тільки є в цьому світі. Так, сьогодні, як ніколи раніше, можна, кожна людина має доступ і величезний вибір можливостей для інвестування та створення пасивного доходу. Але між бажанням та успіхом завжди стоїть необхідність мати спеціальні знання, досвід та експертність. Є рішення знайомитися з S-Group. Якраз фонд надає нам можливість не купувати цей досвід на своїх особистих помилках, да, а просто взяти, довіритися, тому що я в свою чергу довірився, я радий, що знайшов для себе цей інструмент, і велика кількість партнерів раді, що через мої настанови, через мої рекомендації також познайомилися з цим інструментом і примножив вже свій капітал. І невеликий час для України зараз, велика кількість партнерів вдячна S-Group, тому що як мінімум вони зараз можуть забезпечити свою сім'ю продуктами і як максимум можуть собі ні в чому не відмовляти. І так, співпрацює з фондом вже більше 45 тисяч осіб, які довірили свої кошти в фонд. Якщо ми подивимося по географії, це більше ніж 142 країни, це доволі круті цифри, тому що якщо ми подивимося рік назад, ці цифри відрізнялися в X5, великий ріст фонду, велика довіра до фонду, і якщо ми подивимося по юридичних особах, то з фондом співпрацює вже більше 20 юридичних осіб, що це означає, що також банківські системи, компанії довіряють свої кошти фонду, який подальшому допомагає їм примножувати також капітал. 45 і більше працівників допомагають реалізовувати різні транзакції, повністю забезпечують працездатність фонду, це як техпідтримка, взагалі технічний відділ, да, маркетинг і так далі. Також заплановані працівництво в тих країнах, які ви можете переглянути нижче.
І тут ми прийшли до самого цікавішого. Якраз потрібно завжди дивитися не на обгортку самого фонду чи компанії, а трошки розкривати цю обгортку і дивитися, що всередині. Якраз зараз хочу чисто з своїх практичних вже знань, тому що я маю вже певний досвід в інвестиціях, підказати вам, як можна перевіряти на офіційність взагалі тої чи іншої компанії, того чи іншого фонду. Якраз зараз на слайді вам продемонстровано скріншот з реєстра Company House. Це юридичний реєстр в Великобританії, де кожна юридична особа може пройти певний ряд комісій, і в подальшому Company House їх може внести в базу даних. І якщо відповідає все видам діяльності, да, відповідає все звіту, офіційним документам, то в Company House буде статус активна. І кожен бажаючий може перейти на цей сайт. Я думаю, що ваш наставник, де ви взяли це запрошення, чи який вам скинув, може в цьому допомогти. І також допомогти знайти наш фонд і самостійно переконатися, що вона є активна, самостійно переконатися, хто є директор, де вона зареєстрована, коли вона була зареєстрована. І найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це на види діяльності. Як ми бачимо, у нас види діяльності, а в Великобританії це ліцензії, пов'язані всі з фінансами. Ну, перше, це інші види діяльності у галузі інформаційних технологій, діяльності інвестиційних фондів, діяльність відкритих інвестиційних компаній, управління фінансових ринків. І чому потрібно це звернути увагу? А тому що, якщо ми зберемо це Великобританія, це є оншорна зона, і якраз по цих видах діяльності потрібно відчитуватися нашому фонду. Якщо в них би не відповідала робота цим видам діяльності, вона би не змогла отримати статус активно. Чим відрізняється оншорна від офшорної? А тим, що потрібно в оншорній зоні сплачувати 100% податків, потрібно відчитуватися якраз перед тими ліцензіями, які ми вказали, і після того вже ви набуваєте статус активної. А офшорні ви можете ухилятися від податків, ви можете вести інші діяльності, тобто у вас можуть прописані види діяльності бути, що ви там печете булочки, да, а само собою ви робите якісь маніпуляції з фінансами. Це вже є підозра на те, що це є, скоріш за все, фінансова піраміда, яка попрацює не на довгий час, бере кошти з потенційних там партнерів, да, і потім її шукати десь на Кіпрі. Якщо ми подивимося, другий ключовий також аргумент, на що потрібно звернути увагу, і його можна знайти так само на Company House, це прикріплений скріншот чека на статутний капітал. Як ви можете звернути увагу, він не просто заявлений, а внизу прочитайте amount pay. Він є вже проплочений, він є взятий в Великобританії, він є заморожений, з нього сплачений податок, він є чистий, прозорий і легальний. Якщо ми візьмемо це в доларах, це 6,5 мільйонів доларів. Навіщо якісь фінансові піраміді заморожувати такий актив, да, підтверджувати свої амбіції, якщо вона хоче там рік-два попрацювати на цьому ринку і там зібрати за всіх кошти і закритися, да? Це ми бачимо самі вже амбіції, ми бачимо, до чого самий фонд йде. Тому що на початку фонду статутний капітал був 1 мільйон фунтів, зараз ми бачимо вже 5 мільйонів фунтів, подальшому цей капітал збільшується, тому що наш фонд йде до GTL банка, тобто до повністю до банківської системи, через які будуть проходити наші всі кошти, да, і подальшому в кожного з нас буде вже своя особиста картка, де ми можемо розраховуватися тими чи іншими активами, які будуть в нашому фонді. Більш детальніше про це поговоримо пізніше. Це я вам так сказав в загальному, що ви самі розуміли амбіції і перспективи. Якраз якщо ви перевіряєте якусь компанію чи фонду, звертайте на те, що має бути проплочений в першу чергу статутний капітал, а не просто заявлений. І також дивіться, яка сума саме є заявлена чи проплочена. Якщо ми подивимося на критерії надійності,
також один із ключових аргументів, які не було обов'язково отримувати від нашого фонду. Але в свою чергу власники фонду ще раз хочуть підкреслити прозорість і надійність за рахунок міжнародного коду ідентифікації юридичних осіб, код LEY. Що це означає? В 2017 році Велика Двадцятка вирішила, щоб краще моніторити компанії та юридичних осіб, можна присвоїти їм код, свій особистий код. Зрозуміло, що не так просто отримати. Можна подати заявку, да, проплатити цю заявку, і комісія розглядає цей запит. І в подальшому, якщо всі види діяльності, той самий статутний капітал відповідає дійсності, да, вона отримує цей код. І потім легше юридичним особам, якщо вони хочуть співпрацювати з нашим фондом, да, відрізнити, чи це якась фінансова піраміда, да, чи це шахраї якісь, чи це дійсно легальний фонд, який заробляє чисті білі кошти, да, легальні, з яких сплачуються податки, і само собою потім він знає, чи співпрацювати, чи не співпрацювати. Якраз тут ми можемо побачити, що ми цей код отримали. І також, якщо ви перейдете на сайт код міжнародного коду ідентифікації юридичних осіб, ви можете вбити нашу назву фонда, і ви побачите, що ми цей код отримали в 2020 році. Потім ми його ще раз підтвердили в 2021 році, і наступна перевірка нас чекає в 2022 році, в червні. Ну і це також із ключових моментів, тому що не так, як ми просто взяли, пройшли перевірку, і 3-4 роки, 5-6-7, ніхто не цікавиться, чим ми там займаємося, що ми там робимо. А тут якраз, щоб його завжди підтримувати, потрібно кожного року проходити цю перевірку. Місія загальна МОЗ Груп, скажу чисто від себе, тому що особисто спілкувався з власниками фонду, випала така можливість. Власники дають можливість вам змінити точку зору, як можна заробляти кошти. Тому що якщо ми беремо в Україні, у нас нація дуже працьовита, да, ми вміємо важко працювати, в свою чергу ми непогано заробляємо, але якою ціною? І якраз місія з груп – це створити глобальну фінансову систему, яка дозволить кожному партнеру використовувати інноваційні послуги і заробляти з ним. Якщо ви глибше розберетеся і зрозумієте саму суть фонду, і зрозумієте ту надійність фонду, повірте мені, ваша матеріальна сторона зміниться, ваше оточення зміниться, тому що за 2 роки в мене це вже все відбулося, і я з легкістю можу розповідати про фонд як дійсно надійний і дійсно куди можна свої кошти не тільки проінвестувати і зберегти, а в свою чергу і примножити. Що ми подивимося загальному по екосистемі вже фонду? Є 4 повноцінних напрямка. І також є напрямок вже по благодійності і по навчанню. Більш детальніше ми далі будемо по цих всіх напрямках проходитись. Скажу тільки предісторію, що самий фонд, ще коли був компанією, розпочинав тільки одного напрямка, в який я зробив свою першу інвестицію. Це було 22.04. $100 я зробив, да? І розпочинала вона з валютного ринку. Це більш зрозумілий і доступний для кожного напрямок, тому що ви свій тут кошти зможете отримати вже через місяць. Да, ви повністю зможете моніторити, скільки вам приходить 5 разів на тиждень ваш дохід. І я думаю, що вам буде найпростіше в ньому розібратися. Якраз, що таке Форекс? Форекс – це є валютний ринок, де зібрані всі повністю всесвітні валюти. Якщо ми подивимося на статистику за 2019 рік, в один день прокручується біля 6 мільярдів доларів. Да? Ну, це великий показник, тому що це найбільший ринок валютний, який тільки можна взагалі десь взяти. Він вже працює більше 50 років,
він є і буде, і на ньому можна заробляти. За рахунок чого можна заробляти? За рахунок спекуляцій, купівлі-продаж. Це можна виконувати як вручну, да, через різних брокерів, так само можна виконувати через роботів, в яких запрограмовані алгоритми. І якраз ми зараз про це більш детальніше поговоримо, і взагалі які переваги тих технологій, які використовує наш фонд. Тому що кожен з нас зараз може придбати робота в інтернеті, ну, взагалі без любих там питань, за 100, за 200, там, за 1000 доларів і так далі. В кожного робота вшити різний функціонал і різні алгоритми. Да? І вже от порівняно від ручного трейдинга і від робота, зрозуміло, що робот може приймати набагато кількість завдань, набагато швидше може вирішувати ту кількість завдань. Роботу не потрібно спати, роботу не потрібно їсти. Робот готовий приймати рішення 24/5. Чому 24/5? Тому що валютний ринок працює тільки у будні дні. Так само миттєве виконання, ну і немає цього такого емоційного підняття, тому що, ну, кожної людини є якась ейфорія, коли вона зайшла в круту угоду, потім вона хоче збільшити, доплюсувати свій там депозит, да, щоб більше заробити, потім раз спад. Ну і зрозуміло, немає цього фактора, тому що робот чисто працює по алгоритмам, які йому задали алгоритми, так і він виконує ці дії. Але мінус цих алгоритмів через те, що вони не можуть робити різкі рухи, призупинити торгівлю. Десь потрібно повернути різко там вліво, да? Десь повернути різко вправо, десь потрібно призупинитися. А якраз штучний інтелект на нейронових сітях, який використовує наш фонд, це все вміє. Він повністю може самостійно самонавчатися, він може дивитися статистику попередніх торгів, він може зчитувати взагалі новини та інформацію з різних країн, тому що якраз на цій інформації будується та чи інша статистика валюти, чи вона піде вверх, чи піде вниз. І якраз цей штучний інтелект, який, повірте мені, не з дешевих, ми його орендуємо в DDS Incorporated, це американська компанія, вона не є публічною, але вона має певний авторитет, тому що з нею також співпрацює, використовує технології такі фінансові гіганти, як Morgan Stanley, Bank of America, JP Morgan, Paribas. І якраз ви можете подивитися, що на скріншоті з офіційного сайту DDS можете побачити в партнерстві Sincera Systems. Якраз ми, бачите, заявлено офіційно, що також використовуємо штучний інтелект від цієї компанії. Якщо ми розглянемо взагалі, які є пропозиції на валютному ринку в залежності від вашого депозита, то за 2019 рік середній показник в місяць було 15,5, за 2020 – 14,6, за 2021 – 12,14. І якраз оцей середній показник, да, місячний дохід, ділиться в залежності від вашого депозита. Скільки самий фонд наторгує, скільки він і поділив в залежності від вашого депозиту. Якщо ми візьмемо цей мінімальний депозит, який вам дає можливість стати вже інвестором, да, відчути, як це отримувати кошти на пасиві, то ваш депозит дасть можливість поділити ваш місячний дохід 50 на 50. Да? Якщо ми візьмемо це 12%, 6% заробите ви пасивно, да, з вашого депозиту, і 6% заробить самий фонд. Самі власники зроблять з вашого депозиту. Якщо ми подивимося вже більш така цікавіша якась сума, це 5 тисяч доларів, то у вашу сторону буде ділити 70%, в сторону фонду буде ділитися 30%. Якщо ми візьмемо вже від 50 тисяч доларів, в вашу сторону буде ділитися 85%, в сторону фонду 15%. Я думаю, що тут зрозуміло. Якщо ми подивимося взагалі за статистикою, то найбільший місячний дохід це був 32,25 і найменше 8,01. Це, повірте мені, дуже-дуже круто, коли немає стабільного чіткого відсотка. При такій побудові бізнесу ніколи не буде у вас касового розрива, тому що скільки фонд заробить, скільки він і поділить. Заробить 0, ну, значить, не буде що ділити. Заробить 1%, ну, поділить, значить, 1%. Заробить 50% в місяць, значить, поділить 50% в місяць.
Якщо ми подивимося вже з відсотковістю, то там від 100 доларів до 499, да, в середньому зможете отримувати за попередній рік, ця статистика, 6%. Якщо ми візьмемо вже 1500 доларів там і до 4999, в середньому зможете отримувати 7,9%. Якщо ми візьмемо 10 тисяч доларів, да, інвестиції, ви зможете отримувати 9,1%. І якщо ми візьмемо найбільшу суму, да, розподіла, і від 50 тисяч, да, ви зможете вже отримувати 10,3%. І також тут присутній складний відсоток. Ви можете за рахунок реінвеста залишати свій дохід, який вам приніс депозит за місяць, далі в роботу. Да, за рахунок цього буде працювати складний відсоток. І якщо ми візьмемо навіть суму 500 доларів, через рік магічними цифрами ваша сума перетвориться в депозит 1161 долар. Якщо ми візьмемо вже цю суму на 3 роки, да, заморозимо, залишимо повністю під складний відсоток, ви зможете побачити на своєму депозиті вже суму біля 7 тисяч доларів. Я думаю, що це дуже крутий показник. Більшості всіх успішних людей завжди говорять, що складний відсоток – це 8 чудо світу. Якщо ми візьмемо вже початковий депозит в 1500 доларів, ми через 3 роки зможемо отримати вже 27,900. Якщо ми візьмемо потікавішу вже суму 5 тисяч доларів, то ми через рік зможемо отримати 13,500 в середньому, да? А через 3 роки ми зможемо отримати 127 тисяч. Круто, я думаю, що це дуже круті цифри. І якраз за рік, це ми бачили відсотковість за рік, да? 13,500, а це от статистика в нас за всі роки. Якщо ми дивимося по звичайному відсотку, це 369%. Якщо ми подивимося по складному відсотку, це можна було отримати за попередні всі роки, а саме це 2 роки 4 місяці, вже на складному відсотку можна було заробити 3000%. Круто, думаю, що це дуже крута можливість для кожного. Давайте трошки активності в чаті. Як вам взагалі зайшов напрямок валютного ринку? Чи все зрозуміло? Якщо все окей, давайте одиничку відправте. Якщо зрозуміло, за рахунок чого буде нараховуватися, яка дохідність загальному буде з того чи іншого депозита? Один. Угу. Все, супер. Бачу, що все зрозуміло. Тоді переходимо далі. І так, фінансова екосистема. В чому вона полягає? Полягає в тому, що в фонді вже створений свій мультивалютний гаманець, холодний гаманець, на якому можна як зберігати, так і обмінювати свої кошти. Можна обмінювати кошти як і фіатні, так і криптовалютні. Ви можете подивитися, з якими коштами зараз на сьогоденній працює цей гаманець. Нижче на слайді також із показників, це те, що на сьогоднішній день вже використовує в день, тільки в день, думайте, ці цифри, 15 тисяч партнерів. Це показує ще раз надійність цього гаманця, тому що я і сам зберігаю тут кошти, моя команда тут зберігає кошти в крипті, і так само швиденько можемо їх обміняти на любу із фіатних коштів, і так само швиденько можемо їх вивести. Також СВОЛ зараз використовує більше 100 країн. Якщо ми подивимося взагалі, які переваги для партнерів і для звичайних, да, людей, да, то ми можемо подивитися, що також відкривається можливість проінвестувати в майнінг ліквідності. Більш детальніше на наступному слайді про це поговоримо. Також в партнерів фонду відкривається можливість без комісії заводити, виводити USDT, потім SVP при мінімальній комісії, ну і само собою тренінг у парі SVP і USDT. Про SVP зараз також більш детальніше поговоримо. Якщо подивимося по дорожній карті, також потужна дорожна карта. Якраз тут, пам'ятаєте, я говорив за Digital Bank, за онлайн банк, який буде напряму пов'язаний з S-Wallet, з мультивалютним кошельком, тому що криптоактиви повністю будуть підв'язані до нашої майбутньої карточки MasterCard, Visa, де ми в подальшому можемо
реалізовувати ті чи інші покупки за допомогою цієї карти. І не потрібно через різні там холодні кошельки, через різні біржі виводити на свої банки, які ми звикли, це там Монобанк, Приватбанк. Це буде онлайн-банк, який буде приймати всі транзакції, моніторити, да? І в свою чергу це буде прозоро і надійно. І також із дорожніх карт це те, що буде доступне кредитування та позика криптоактивів. Також ну, дуже круте буде оновлення. І з інших да, таких напрямків ви можете подивитися вже на цьому слайді, хто хоче, може зробити фотографії, побачити, до чого йде фонд. Статистику скажу, що всі обіцянки, вся дорожня карта, яка завжди була озвучена самими власниками, завжди виконувалася, можливо, десь якісь сроки не співпадали, десь була затримка тиждень-другий, але повірте, все, що обіцяє наш фонд, воно збувається. І так, другий напрямок – майнінг ліквідності SVP. Як тут можна взагалі заробляти? Предісторія SVP, що це таке? Це, можна так сказати, токен, да, службовий токен, криптотокен від нашого фонду, від S-Wallet, SVP, який можна було придбати партнерам фонду на преселі ще по 10 центів, потім на паблік селі можна було придбати по 30 центів, да? І зараз він у нас в вільному плаванні. Зараз на сьогоднішній день я дивився, статистика його показує біля 85 центів за один SVP. Максимальний пік був це долар і 5. Да, я в свою чергу також маю ці активи. Зрозуміло, що я їх придбав ще на преселі по 10 центів. І зараз маю непогану вже дохідність, тому що я одразу довірився і знав, і догадувався, і знав про перспективи цього SVP токена. Зараз в подальшому відкривається можливість через якраз S-Wallet, да, тому що тільки через нього можна запустити кошти в роботу, в напрямок, який допоможе вам отримувати також пасивний дохід за рахунок чого. За рахунок того, що ми збільшимо пул ліквідності, наші кошти заморозяться, да, возьмуться вони в співвідношенні один до одного з доларом 50 до 50. І якраз коли наші кошти заморожені, вони в полі ліквідності і будуть використовуватися різними партнерами, яким потрібно закупити, продати SVP і так далі. Да, ми збільшуємо цим саме в загальності великий, ну, пул. Да, де можна це все буде реалізовувати. І якраз ми на комісії будемо заробляти. Які взагалі є тут сроки, терміни, да, і пропозиції? Ми можемо проінвестувати з вами на 90, на 180 і на 365 днів. Є три терміни. Я одразу інвестував на 365 днів, пояснюю чому, тому що співвідношення цих днів, цей термін буде відповідати вашому місячному доходу. Чому це так? Тому що чим довше ви інвестуєте, тим більше буде в вашу сторону розподіл вашого місячного доходу. Ну, щось пов'язане з валютним ринком, але трошки по-іншому, да? Тому що тут є три терміни. Я думаю, що зрозуміло. Якщо ви хочете проінвестувати на 90 днів, ну, то зрозуміло, що 25% бачите від зароблених отримають самі власники. Як і кожний напрямок, тут також заробляють самі власники, заробляє наш фонд, тому що йому потрібно утримувати цю всю гігантську, да, машину. Якщо ми подивимося, середньому показник це 140-160% річних. Доволі крутий також показник. І комісія при заводі на пул ліквідності 2,5 на початку і потім при виводі коштів, коли у вас закінчиться термін, у вас також стягнеться комісія 2,5%. IPO. Що таке IPO? IPO – це фондовий ринок. І якраз це один із врегульованіших ринків. Тут кожен цент контролюється. Для чого взагалі створено IPO? Більшість створено для масштабування
великих жилищних компаній, бізнесів, тому що, до прикладу, є там вже компанія на 1 мільярд там доларів, да, і її потрібно далі масштабуватися. Якраз вона створює свої акції і запускає їх продажу. І цим самим вона збільшує собівартість своєї компанії, да, і більше має в ресурсах коштів. Зрозуміло, що на цей ринок, фондовий ринок, не так просто знайти, тому що кожна торгівля виконується через брокерів, да, де потрібно надати велику кількість документів, да, рахунків, хто ви, звідки ви, ну і так далі. І якщо тут вже дійсно заходити і заробляти, то потрібно мати як мінімум капітал в 10 тисяч доларів. Само собою, ви цим капіталом не зможете мати велику алокацію, да, ви не зможете велику кількість закупити тих акцій. Да. Потім високі ставки комісії, комісійні тут також великі, тому що брокери на цих комісійних і заробляють. Щоденна аналітика ринку, вам постійно потрібно моніторити цей ринок, де акції просіли, де вони вийшли в плюс, які закупити, які продати, потім розбір нових та перспективних IPO. Якщо ми візьмемо і довіримо свої кошти фонду, в свою чергу команді, яка працює, співпрацює з фондом, це експерти з 10-річним вже досвідом на цьому ринку, вони вже показали круту статистику, тому що вже був запущений перший пул в IPO, про це ми поговоримо на наступному слайді, да, і вони принесли 31,6%, якщо я не помиляюся. 31,6%. І якраз за допомогою того, що у нас буде великий пул, да, інвесторів, ми зможемо взяти велику алокацію, і найбільше це та перевага, що ви зможете проінвестувати тут в IPO за допомогою фонду від 500 доларів. 500 доларів маєте вільних, інвестуєте, і ваші кошти вже найбільш врегульованому ринку, який тільки є в світі. Також за рахунок команди, за рахунок того, що велика кількість буде партнерів з нашого фонду, будуть нижчі комісійні, також працює завжди відділ ризик-менеджеру, моніторить весь цей ринок, експертний аналіз потенціалу компанії. По пропозиціям, скільки і як можна заробляти, це, як я сказав, 500 доларів, розподіл вашого доходу буде 60/40, дохід вам буде надходити раз в квартал. Якщо ми візьмемо вже суму поцікавіше, там від 50 тисяч доларів, то ваш розподіл буде 85/15. Повністю розподіл співпадає з розподілом на валютному ринку. І, як бачите, термін на 12 місяців. 21.12 був запущений перший пул, він був невеликий. В більшості перші проінвестували це партнери фонду, які були присутні на двох річниці фонду в Дубаях, да, і доволі швидко вдалося закрити цей пул в 500 тисяч доларів. І вже кожен партнер, який був в цьому пулі, отримав свій дохід 31,6. І якраз цей дохід поділився в тому співвідношенні, скільки було і проінвестовано ним. Да, якщо це 50 доларів, то 60/40. Якщо це теж від 50 тисяч доларів, це вже 85/15. І вже закрився. Тут на наступній презентації я цю помилку виправлю. 2,5 мільйона доларів пул вже цей закрився. Він пішов вже в роботу. І кожен, хто став інвестором цього пула, через квартал, через 3 місяці вже отримує свій перший дохід. З одні із авторитетних брокерів на цьому ринку, з якими не так просто співпрацювати, наш фонд біля 9 місяців проходив комісію. Ще раз підкреслюю, як настільки важко інвестувати в цьому ринку самостійно. Це Freedom Finance і Interactive Broker. Я думаю, хто зв'язаний з фондовим ринком, вони знають всі авторитетні, ну, всю авторитетність цих брокерів, да, і наскільки там все прозоро та легально. Також пішов вже у нас по рахунку четвертий напрямок, да, S Pharmaceutical. Я думаю, що кожного з вас він зараз зацікавить, тому що це вже окремий бізнес, да, де ви можете стати акціонером цього бізнесу, де ви
можете отримати на руки швейцарський реєстр, да, де ви повноцінно станете співвласником швейцарського бізнесу, який вже є сформований. Да. Тут ці теплиці сидять в оренду, да, ви можете подивитися, дві теплиці є в Швейцарії, це на 6700 метрів квадратних, на 500 метрів квадратних. І якраз тут, як і скільки можна заробляти, переглянемо далі. Якщо ми подивимося в загальному на ринок, обсяг цього напрямка, да, як візьму і Європу, і весь світ, це 36 мільярдів. В загальному очікується обсяг в 500 мільярдів доларів. Що це означає? Це означає, що велике буде масштабування і те, ну і бачите, що різне, щорічне зростання на 40%. Візьмемо, почнемо все спочатку. Вже рік назад, да, точно не буду вдаватися в цифри, була можливість проінвестувати в медичний канабіс, якраз де і побудовані, де вже і запущений цей бізнес, да, в двох приміщеннях з такою квадратурою. Медичний канабіс, ну зрозуміло, що пов'язаний з медициною, да, з фармацевтикою. Все, кошти вже запущені в роботу. Партнери, які одразу проінвестували, отримали на руки вже якраз долю своїх акцій, да, задекларовані з Швейцарією, де повністю вказано офіційно, що вони, яку частину акцій вони володіють. Також на днях, а точніше дві неділі назад, вони отримали вже свої перші дивіденди, і в свою чергу акції вже виросли на 10, ну на X10, да, якщо ви там зайшли на 5 тисяч, то ваші акції тепер коштують вже 50 тисяч доларів. Круті дуже показники, я люблю ці ікси з фондом. Я навіть не встигаю рахувати, як мої кошти тут збільшуються. І так, це ми говорили тільки за медичний канабіс. І зараз, 11 квітня, буде запускатися знову канабіс, але не тільки медичний, а канабіс вже буде масштабуватися на всі види діяльності, які тільки можна легально реалізувати в тих чи інших країнах, де це дозволено. І 11 квітня якраз в кожного з нас буде можливість придбати ці акції. І ці акції, по за статистикою, да, експертів з мінімальними прорахунками, за 1,5-2 роки можуть виростити як X5, так і X10. Ну і це зрозуміти, що це мінімальний підрахунок, тому що тільки 7 чи 9 місяців, ну, в залежності від там зовнішніх таких факторів, тільки запуститься самий цей бізнес. Да? І за такий короткий термін ваші акції вже зможуть виростити. А також протягом того ви зможете отримувати і зрозуміло, що дивіденди, бо бізнес запущений, да? І само собою ви кожного року зможете отримувати вже дивіденди. І якраз буде реалізовуватися цей же канабіс в харчові добавки, в косметику, в алкоголь і так само в фармацевтику. Я думаю, що ви тут мене зрозуміли. Переваги цього бізнесу. Це переваги того, що у нас буде повна вертикальна інтеграція. У нас буде запущено повністю виробництво, да? У нас буде запущено повністю свій бренд, у нас буде запущено повністю свій продаж. Тільки 0,5 компаній на ринку вертикально інтегровані. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри, ви розумієте масштаби, да? Ви розумієте, що тут, можна сказати, взагалі не буде конкуренції, тим паче з тим маркетингом, який планує наш фонд. І одразу вже зібрана команда професіоналів, яка має вже досвід з побудуванням бізнесу, да, початково з медичним канабісом, да, вони в подальшому вже от будуть масштабуватися, будуть виходити в нові ринки, в нові продукції. І зрозуміло, що розуміння тенденції ринок, є вже успішний досвід в створенні бренду та продажу. Якщо ми подивимося вже по цифрам, якраз цей слайд підкреслив це, ці всі масштаби, тільки собівартість продукції буде в середньому біля 200-300 євро за кілограм. Тепер цю продукцію можна реалізовувати іншими шляхами, да?
оптом, да, це якщо якийсь нижчий сорт, то можна буде продати там по 750 євро за кілограм. Якщо там оптова ціна індор, це вже там вищий сорт, краще марихуана, можна буде продати по 1200 євро за кілограм. Якщо ми візьмемо вже власну продукцію, да, у партнерському по партнерській роботі, це що означає, що ми свою продукцію довіримо іншій компанії, що вона займалася продажею. Ми навіть на цьому зможемо виграти, це ми зможемо продати по 2,5-3,5 євро за кілограм. Але наш фонд націлений на те, щоб самостійно продавати, реалізовувати свою продукцію. Якраз за рахунок цього ми зможемо отримувати за 1 кілограм біля 5-7 тисяч євро за кілограм. Як вам взагалі ці цифри? Дайте трошки ганька в чат, бо чи ви взагалі розумієте самі перспективи і масштаби цього? Ганька, супер. Бачу, є щось там трошки ганьки, мало хто розуміє, да? Але і ми ж за своїм партнером вже зарядили патрони на баланс, тому що ми будемо залітати по максимуму, максимально хочемо викупити по можливості, якщо це вдасться, акції вже іменно цього третього пула, да, який буде створений, це бізнес з нуля, з новими теплицями, да, з новою маркетинг програмою. Надіюсь, що нам з партнером вдасться це реалізувати. Якщо ми подивимося по дорожній карті, зрозуміло, що ці всі напрямки будуть масштабуватися, будуть запускатися вже свої заводи. Ну, про те, що я із вами говорив, як в подальшому буде реалізовувати себе фонд в продажі марихуани, да, і реалізації. Так, навчання та підвищення фінансової грамотності. Що тут розуміється? Розуміється, це те, що наш фонд активно веде діяльність в плані вже навчання, тому що ви, як бачили, велика кількість партнерів вже довірилась нашому фонду, довірили свої кошти, і кожен хоче фінансово грамотно в подальшому інвестувати. І якраз на YouTube-каналах, на офлайн-зустрічах ведеться робота по навчання. В свою чергу в нас в команді також створюється навчання. У мене є прекрасний, чудовий наставник, який допоміг мені в першу чергу розібратися самим фондом, надалі мене коригує, надає мені правильні настанови, щоб я міг, зрозуміло, що прибутково примножити свій капітал, да, і не набивав ці шишки, не помилявся самостійно, да, і після них там брав і розумів робив якісь висновки. Якраз в мене вже є людина, яка пройшла цю дорогу, яка знає, де потрібно збільшити капітал, де потрібно там призупинити інвестування, ну і так далі. Якщо ми подивимося по взагалі офлайн, онлайн, да, заходах, то найбільш грандіозний масштабний офлайн захід був проведений недавно, відносно, да, 4 місяці назад, по Дубаї, це 2 роки було фонду. Випала можливість там бути, відчути на собі цю енергетику, взагалі ці амбіції і масштаби самої компанії, тому що там були зібрані самі лідери, які тільки можуть бути в цьому фонді. Це біля 400 партнерів. Також була можливість спілкуватися з власниками, навчатися, само собою, і кайфувати в сонячних Дубаях, реалізовувати, втратити свої кошти, зароблені в фонді, бо в Дубаях дуже швидко тратяться кошти, тому що їх є там куди потратити. Власники, напевно, знали, що потрібно в Дубаях святкувати, бо чим більше потратимо, тим потім більше заробимо. І якраз цей слайд про це. Партнери-інвестори активно використовують інвестиції, інструменти, компанії та отримані під час навчання знання. І це правда. Створюючи персональні програми покращення якості та рівня життя, також навчаюсь цьому своєї команди. Вдячні фонду, вдячні власникам, тому що дійсно в багатьох моїх партнерах, не говорю вже і за себе, змінилася матеріальна складова, велику кількість тих речей, які до фонду важко було собі дозволити,
Можна було, але потрібно було більше періодичність часу, да, щоб ці кошти заробити якраз фондом, якщо використовувати всі інструменти на максимум, якраз свій капітал і ті амбіції, і ті мрії, цілі, які ти хочеш себе реалізувати, виконуються швидше. Благодійний фонд нового покоління. Створений напрямок благодійності, де повністю розпоряджається цими коштами самий фонд. Він щитує аналіз не тільки з одної країни, да, що ми візьмемо це Україну, а взагалі аналіз усього світу, де дійсно потребуються ці кошти, куди їх можна проінвестувати, щоб допомогти чи врятувати життя людини чи життя тварини. І так, партнерська програма. Як тут взагалі можна заробляти і взагалі для чого її використовувати? Да? Одразу скажу, що її не обов'язково використовувати. Ви можете чисто бути пасивним інвестором, якщо вас це задовільняє, але в свою чергу я завжди своїх партнерів запитую, чи тобі цікава партнерська програма чи ні, тому що можна розглядати її як роботу. Кожен з вас, я думаю, що більшість ходить на роботу і в кінці місяця отримує зарплату. Давайте напишіть в чат плюсик, хто взагалі працює і має заробітну плату. Цікаво, яка в нас аудиторія зараз. Чи більшість всі вже вільні люди, інвестори, успішні інвестори? Якщо інвестори, успішні, вільні люди, ставте мінус. А якщо працюєте в наймі, там, да, маєте заробітну плату, є плюс. Плюс-мінус. Я зрозумів. Тоді, ну, я думаю, що цей приклад буде доречний. Хто ходить на роботу просто за дякую, да, щоб пожати руку своєму керівництву, да, і потім на наступний місяць знову приступати до роботи. Ну, я думаю, що таких дураків у нас немає. Да. Якщо є, то чисто, ну, співчуваю таким людям, потрібно вже братися за голову і щось робити по-іншому. Тому що, ну, що нас може ще мотивувати, ніж грошова якась винагорода. Да? Якраз ми виконуємо ту чи іншу дію на роботі за рахунок того, що ми знаємо, що в кінці місяця нам за цю дію, за цю роботу буде виплачуватися зарплата, да, яка в подальшому буде покривати мої побутові справи, да, реалізація там їх цілей, мрії і так далі. І якраз тут найкращий маркетинг може побудований тільки за рахунок того, що він буде змотивований грошовою винагородою. Чому це так? Тому що мало хто зараз, я думаю, що слідкує за рекламами в Ютубі, да, всі швиденько там переключають, тому що, ну, це не цікаво зараз, це не той маркетинг, який принесе якусь користь, да, з якої буде якийсь вихлоп, і в подальшому масштабуватися за рахунок цього буде фонд. Так само ті бікборди і так далі. Подивіться, як розвивається зараз, до прикладу, наш Монобанк. З кожного запрошуваного вам дарує Монобанк там 50 гривень вам і вашому другу, да, який створив нову карточку. Подивіться, як там розвивається тренажерний зал. Да, приведи друга і отримуєш місяць безкоштовного заняття. Да? Ну, яркі є приклади, і дійсно це працює. Якраз тут за ту пророблену роботу, за те, що ви правильно проінформуєте і допоможете людині відкрити новий депозит в тому чи іншому напрямку, ви на початку зможете отримувати 5% від його інвестицій. Да? Ваш друг, знайомий зареєструвався, проінвестував, ви там проінвестував $1000, ви отримали $50. Круто, я думаю, що дуже потужна мотивація для кожного. Мені, щоб працювати вчителем фізичної культури і заробити $50, потрібно було як мінімум працювати тиждень. А тут я можу провести декілька зустріч, да, віддаючи ту кількість годин, яку віддавав своїй роботі. Якась із цих зустріч пройде успішно, людина проінвестує, і мені вже не потрібно цілий тиждень ходити на роботу. Ну, там далі вже буде цікавіше, тому що
Якщо ви робите командний оборот 3 тисячі доларів, ви ж зможете отримувати по 9% з кожного вашого партнера, який зробить інвестицію в той чи інший напрямок. Якщо ви зробите командний оборот вже 10 тисяч доларів, ви вже зможете отримувати 9%. Да? Якщо ви проінвестуєте 25 тисяч доларів, ой, вибачаюсь, якщо ви зробите командний оборот вже 25 тисяч доларів, вам за це, за цю пророблену роботу премія буде 1000 доларів, да? Фонд вам виплатить такий бонус, і ви прийдете на 10,5%. Ну і найбільший відсоток ви зможете отримувати при тих умовах, якщо ви зробите командний оборот, то буде 25 мільйонів. Я насилом йду до цього оборота, але є ще багато пунктів, які треба перескочити. Це мені треба ще 14-14,5 перескочити, і потім я впевнено знаю, що буду там і отримую таку скромну премію в 1 мільйон доларів. Да, і думаю, що я її одразу запущу в роботу з нашим фондом. Тому тут зрозуміло було. А тепер для людей, яких є можливість проінвестувати більшу суму, да, це якщо ми візьмемо 3 тисячі доларів, ви автоматично зможете в подальшому з кожного вашого потенційного партнера, який зробить інвестицію, вже отримувати по 7%. Не 5, як хто проінвестує там 100 до 3 тисяч доларів, а 7. Так само 10 тисяч доларів, якщо ви проінвестуєте, ви одразу зможете отримувати по 9%. Більше за рахунок свого депозита ви не можете перейти на вищий ранг. Продовжую слайд. Тут додаткові бонуси вже створені для тих людей, які зробили вже більше 20 мільйонів командного оборота. Вони вже стають як співвласником цього бізнесу, вони мають свою долю, да, для себе, для команди. Як ви можете подивитися, да, там 0,5, 0,5, 0,25, 0,125. Це вже більш глобальніше. Я думаю, що мало кого це зараз не зацікавить, тому що в першу чергу закрити, а хто вже закрив, молодці, першу премію, відчуйте ці кошти, відчуйте, що дійсно тут можна заробляти, що дійсно це набагато простіше і легше, ніж там на заробітках десь вкалувати на якогось пана, чи працювати в найбі і чекати якоїсь 13-ї зарплати від свого шефа чи там директора. І підписка вам якраз дає можливість заробляти реферальними бонусами з майнінг ліквідності. Я думаю, ви пам'ятаєте про цей напрямок. І якраз за рахунок підписки буде залежати той обсяг реферальних бонусів, який вам може надійти. Тому що вдруг у вас буде велика активність в цьому напрямку, да? І якраз від підписки буде залежати, скільки ви в місяць можете отримати реферальний бонус. Якщо ми візьмемо стандартну підписку, це в 100 доларів, у нас за 100 доларів, яка коштує, ви зможете не більше 1000 доларів в місяць отримати реферальних бонусів з майнінга ліквідності. Безлім взагалі в нас від підписки, яка коштує вже 1000 доларів. І також із плюсів це те, що якщо ви будете інвестувати в напрямок валютний ринок, вам потрібно буде сплачувати менші комісійні за установку штучного інтелекту, тому що при кожній інвестиції в штучний інтелект, цей в валютний ринок, ви будете сплачувати 5%. Да? Якщо у вас є підписка, вже навіть за 300 доларів ви будете сплачувати вже 4%. Якщо у вас підписка є за 500 доларів, ви будете сплачувати 3%. Якщо у вас підписка є за 1000 доларів, ви будете сплачувати 2%. І також із бонусів я рахую, тому що це крута можливість через те, що в кожного є різні випадки в житті, да, в кожного щось може статися. І якраз фонд дає можливість вам, якщо ми дивимося на напрямок Форекс, валютний ринок, на четвертий місяць ваш депозит, ваше тіло депозиту вивести з комісією 30%. Якщо ми візьмемо вже більш довгий термін, да, там на сьомий місяць ви можете вивести з 20%, на 10 з 10%, і через рік ви зможете вивести без комісії. У мене є велика кількість вже депозитів, які працювали рік, і я, нажимаючи одну кнопку, можу вивести свій депозит вже на баланс і подальшому вивести його собі на карту.
чи в любу із криптовалют. Якщо ми подивимося по IPO, тут така сама система, да, таке саме співвідношення в відсотках, можете переглянути на слайді. По майнінгу ліквідності ви можете отримати своє тіло депозита в тому, в той кількості терміну, яку ви проінвестуєте, да, там 90, 180, 365 днів. І кошти з реферальних бонусів вам одразу поступають на баланс, тут ніякої затримки немає, і якраз кошти, які є на балансі, виводяться 24/7. І так, наші досягнення, це, як ви бачите, три партнери є, які досягнули вже статуса 25 мільйонів доларів. Ну і так нижче по турнірній таблиці. Да? Так, далих інвестицій з надійним партнером, я думаю, що ця презентація для вас була корисна. Можливо, хтось для себе підчеркнув якісь інсайти, закрив для себе якісь робочі питання. Але якщо вони у вас залишилися, давайте я виділю ще 2-3 хвилинки і відповім на ваші запитання. Якщо запитань немає, то накиньте, будь ласка, зворотній зв'язку в загальному, як пройшла презентація, як ви отримали і в якій мірі інформацію. Підкажіть, де можна взяти ссылку на конкретний розгляд теми канабісу, щоб розібратися у привілегіях направлення по пунктах для початківців. Дивіться, був закритий вебінар для 7-процентників, це ті, які мають командний оборот 3 тисячі доларів або мають інвестицію 3 тисячі доларів від 7-процентників. Да? Вебінар був з одним із співвласників Вадима Машурова, де він детально про це все розповідав. Якщо ваш наставник являється вище 7%, ну, він має про це знати. І якраз в цих чатах від 7% і вище є посилання на цей вебінар, де Вадим Машуров розповідав про канабіс, да, які там привілегії, скільки можна там заробляти і взагалі які там мінімальний порог входу. Я на презентації це не затрогував через те, що це займе велику кількість часу, бо дійсно там є про що поговорити. То зверніться до свого наставника, він в цьому допоможе. Якщо вам цьому наставник не допоможе, напишіть мені в соціальну мережу, да, я думаю, що мене не так важко буде знайти, і я вам також скину це посилання. Будь ласка. І так, якщо запитань більше немає, то попрошу зворотнього зв'язку, буду вам вдячний. Полетіли смайлики, дякую, все доступне, зрозуміло, дякую за презентацію, дякую. Добре, дякую тоді вам. Надіюсь, що ви приймете в подальшому правильне рішення, хто ще не є партнером нашого фонду, і повноцінно довіритися фонду S-Group. До нових зустрічей, до побачення.